Слава Україні! Це победа за Динамо і за Україну. Давай, давай! Хорватія вперед! Нічого тут такого нема. Він міг сказати і славу Англії, і слава будь-якої країни. Тут все нормально. Він сказав, для України він грав у нас в Україні, заробляв у нас гроші, так що тут нічого поганого нема. Молодці, що так зробили, що за Україну пішли, це, ну, це великий плюс. Я вважаю, що хорошо дуже зробили болельщики хорватські і ігроки. І вважаю, що, мабуть, організація FIFA прийняла просто сторону Росії, і це, мабуть, повлияло на їхнє мнення іменно. Так що я не одобряю цього мнення. Лично я хорватських ігроків підтримую. Вони нічого поганого не зробили, вони в сторону русських ігроків нічого не сказали поганого. І то тобто, їх засуджувати за це, я вважаю, несправедливо. Не прихильник їхнього рішення, тому що, не знаю, що тут такого. Можна сказати, не знаю, щось в сторону Росії таке, типу, не знаю, да здравствует Росія і що всім погано. ФІФА там заборонить разві? В їхню сторону ніякого вчинка не буде, а в нашу, ну, тобто, це політика їхня, імперіалізм, все таке в їхньому дусі. Це абсолютне право гравців збірної Хорватії, я не розумію, яким чином тут можуть втручатися, припустимо, те саме FIFA, тим паче, ну, сама фраза «Слава Україні», що вона містить за собою погано, чи вона містить якісь там расистські чи ксенофобські якісь там формулювання, нічого в цьому поганого абсолютно немає. Це лише свідчить про політичну упередженість FIFA і про те, що в свою чергу українцям, ну, і теж, на мою думку, варто було б ігнорувати проведення в Росії оцього от збіговиська. Ставлення до гравця збірної Хорватії, це свідчить про те, що, в свою чергу, це налаштування проти України, адже фраза «Слава Україні», вона не містить за собою нічого поганого. І, на мою думку, я, навпаки, підтримую цього гравця і вважаємо, що Україна, в свою чергу, має висловити йому повну свою підтримку і подяку за таку, по суті, політично, можливо, частково, але все ж таки підтримку України в цей складний для неї період. Слава Україні, давай, давай!